Мы вам привезли продуктовые наборы от областной державной администрации. Угу. Это продуктовые наборы для многодетных семей, которые попали в сложные жизненные обстоятельства. Спасибо. Это только первое. В июне мы еще будем вам привозить. Спасибо. Поэтому все будет хорошо. Валентина сама виховує 6 діток. Старшій донці вже 20, наймолодшому сину – 6,5. Звісно ж, аби забезпечити таку велику родину усім необхідним, жінці доводиться багато та важко працювати. Тому будь-яка допомога, тим більше продуктовими наборами, для неї завжди актуальна. Скільки до вас дорична ця допомога? Для дітей не тяжело, нормально. Таку ж допомогу отримала і родина Олени Будік. Вона у Покровську мешкає віднедавна. Разом із 6 своїми дітьми переїхала з Горлівки з початком бойових дій. Родина все втратила, тож жити і виживати нелегко. Не вистачає того, що платять, звісно, тому що ціни виросли. Того, що отримую, вистачає рівно на 2 тижні. Варто зазначити, що кожна родина отримала по кілька наборів, залежно від кількості діток, що виховуються в ній. Кожен коштує в середньому 400 гривень. Сума немаленька, і завдяки проведеним тендерам до набору увійшли крупи, борошна, соняшникова олія, макаронні вироби, чай, печиво і консерви. Є також і засоби першої необхідності в побуті. І такі приємні сюрпризи отримає більше 20 родин Покровська, Роденського та селища Шевченка. За ініціативи голови Донецької обласної державної адміністрації Павла Кириленка, за кошти обласної субвенції Покровською міською радою було придбані набори продуктів харчування та засобів першої необхідності у побуті. До Дня захисту дітей 45 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також багатодітні сім'ї, отримають ці набори. Усього цими днями буде роздано більше сотні таких наборів.